Двигун автівки працював, а вони лежали і вже не дихали. На Прикарпатті двох молодих людей знайшли мертвими у гаражі. Тіла 22-річного юнака та 19-річної дівчини першим виявив брат загиблого. Хлопець зайшов у гараж, бо почув, що двигун машини заведений. На задньому сидінні легковика він побачив непритомного брата та дівчину. Заглушивши двигун, відразу викликав швидку. Однак медики констатували лише смерть молодих людей. За попередніми даними, вони отруїлися чадним газом. Точну причину смерті встановить судово-медична експертиза. Коли відчинив двері гаражу, то побачив жахливу картину. Молодий брат його та дівчина лежали мертвими. Він викликав швидку, однак медики вже констатували смерть молодих людей. Попередньо встановлено, що молоді люди отруїлися чадним газом. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Зараз проводиться конкретна перевірка, щоб з'ясувати всі причини і обставини цієї трагедії.